Читання «Класні ліки» із журналу «Барвінок». Повертаємо сторінки «Барвінка». Його читачі, барвінчата, запитують журнал про все, що їх цікавить. Дізнаються про дивні справи, факти. Наприклад, на запитання дівчинки, скільки часу на день треба читати, Барвінок відповідає так. Ти вже знаєш, що читання дає нові знання, покращує пам'ять, розвиває увагу, зменшує стрес. Звісно, цього досягають не за 5 хвилин читання. То скільки хвилин щодня треба читати? Кожен визначає сам. Це залежить від любові до книжок, кількості вільного часу тощо. Однак зваж на такі факти. Люди, які щодня читають не менше як 30 хвилин, живуть приблизно на 2 роки довше, ніж ті, хто не читає. І починати вживати ці класні ліки краще в дитинстві.